Перша помилка, якщо стосується помідорів і перцю, це люди купують переросшу розсаду або розсаду, яка вже починає цвісти. Зазвичай люди думають, що якщо купить більшу розсаду, вона швидко йому дасть урожай. Але це дуже велика помилка, тому що переросша розсада, вона важче приживається. Так як нарушена коренева система, а розсада вже йде в цвітіння, вона вже більше тратить сили на цвітіння. І на коренеобразування сили йде менше. Більше того, навіть якщо волога погода, але немає температури. Цього року, дивіться, яка виходить, дощі хорошо йшли, а температура була біля 15-16-17 градусів. Для того, щоб образувалися корні, треба температура біля 22 градусів. Тіряється півтора, а то і два місяці. Поки вона приживеться, потім поки вона дасть листочки нові, і таким чином знижується урожай. Урожай може знижуватися далі навіть на 50%. Тобто ми отримаємо більше половини урожаю.